продадуть будинки Пшонки і Азарова? Та чому Росія не хоче виборів в Україні? Я Олексій Душка. Це «Гроші». Програма про тих, хто живе за ваш рахунок. Мільярдні спадки колишньої влади. Хто заселяється у палаці Януковича, Захарченка і Азарова? Тоже сім'я. Мужик, жінка, 4 дітей. Довгі черги, тотальна цензура та спогади про курортні сезони. Як до Криму прийшло російське покращення? В кожній мечеті сидить представник ФСБ і дивиться, скільки людей приходять, як приходять, о чому говорять. Чому Путіну потрібна Україна в огні? І хто допоможе йому зірвати вибори? Через второе кольцо пройшло ще менше чоловік. Як вкрасти мільярд у швидкої допомоги і наплювати на тисячі життів? Програма «Гроші» знайшла винних. Це стоїть дуже дорого. Вони не зрадили Україну, але Україна забула про них. Де насправді живуть біженці з Криму? Там різні соціальні умови, там різні можливості, в когось є басейн, когось немає. Підпільна війна. Як росіяни маскують свої товари під українські, аби залізти вам у кишеню. То ми бачимо, що тут написано 460. Тобто російські, тобто це працівники супермаркету своїми руками заклеїли для того, щоб обдурити українського споживача. Росія пропонує перенести вибори в Україні. Називає абсурдом те, що незалежна країна прагне обрати собі президента, який міг би стабілізувати ситуацію. Невже Росії так вигідна Україна в огні? Захоплений Крим, Схід, кривава бійня в Одесі. Як братська Росія ще готується допомагати нам проводити вибори? Маски знято. Росія офіційно заявила, чого хоче від України. Російська громадська палата ООН вимагає, 25 травня Україна не повинна проводити вибори. Адже робоча влада, президент, парламент та Кабмін можуть стабілізувати Україну, а Путіну це невигідно. Машину гражданську послають за курами. Найголовніший бій сьогодні відбувся у Слов'янську. Українські силовики взяли місто у кільце. Є жертви з обох боків. Попали в кольцо, зажали нас. Спереди, з лівого і з правого фланга пішли. Коли почали відступлення, к нам зайшли зі спини. Прорвались з боєм. Пішло друге кольцо. Через друге кольцо пройшло ще менше чоловік. Прийшла броня на підмогу. Єлі відстрілялись, відійшли. Тим часом український уряд все ж намагається навести лад на сході та півдні. Сьогодні в Одесу направлено спецбатальйон міліції. Більшість його складу – одесити. Новопризначений голова управління міліції в Одеській області обіцяє жорстко карати провокаторів, які допомагають окупантам розколювати країну. Я, як і ви, хочу порядку і законності на всій території України. Перед законом рівні всі. З Одеси до Києва вже етапували 42 сепаратиста, що організовували побоїще минулого тижня. Проте це далеко не всі затримані. Вчора натовпу вдалося відбити декого з сепаратистів. А вже сьогодні одеський «Беркут» ганебно склав зброю. Одного з сепаратистів на прізвисько «Боцман» сьогодні знайшли мертвим. Саме він з автомату стріляв у фанатів та прихильників Євромайдану. Нагадаємо, саме після смертей від куль розлючений натовп пішов на будинок профспілок. Дехто з політиків вже заявляє про те, що вбивство сепаратиста – справа рук російського ФСБ. На Луганщині озброєні бойовики захопили один з райвідділків міліції. Начальника відділку, який намагався заспокоїти бойовиків, жорстоко побили. Вот это вид, конечно. Та нічого, скоро на метал здадуть, зараз вони погорять, люди пофоткають. До рук програми «Гроші» потрапило ексклюзивне відео з Краматорську, в якому була проведена антитерористична операція. Сепаратисти захопили вантажівки та намагалися перегородити ними в'їзд до міста. Ну, наверняка. Когда-то, видимо, їздила. В ході операції місто було звільнено від терористів. Місцеві вже почали розбирати згорілі автівки на металобрухт.
Київ тим часом всіма силами намагається не допустити нових провокацій на сході та півдні. Першочергова мета – провести вибори президента. Навколо Києва також створено спеціальні блокпости для попередження провокацій. Кияни та мешканці області з розумінням ставляться до незручностей. У Росії в цей день атракціон нечуваної щедрості президента. Путін нагородив 300 російських журналістів за те, що вони правильно висвітлювали події захоплення Криму. Окрім нагород, вони отримують і гроші у вигляді щомісячної доплати до пенсії, яка збільшується для них у 4 рази. The propaganda Russia Today program to promote President Putin's fantasy. Нагадаємо, світове співтовариство назвало дії прокремлівських ЗМІ відвертою пропагандою. І досі немає офіційної реакції щодо спроби самогубства Константіна Ернста, гендиректора першого каналу Росії. Поки ще ніхто не зробив шоу такої длини і такої складності. Паралельно колишня права рука Путіна Андрій Іларіонов запевняє, президент РФ готується до війни з Україною. А получиться тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч погибших по стране. Єдине, що може зупинити наполеонівські амбіції Путіна, зазначає Іларіонов, жорсткіші санкції Європи та війська НАТО. Консолідація Сходу, Заходу та Півдня України матиме вирішальну роль у подальшій долі країни, яку намагаються окупувати. Вони утекли, але їх мільярди лишилися в Україні. Лише покинута нерухомість Януковича, Азарова, Пшонки разом вартує біля 300 мільйонів доларів. Погодьтеся, що це ласий шмат для голодної країни. Але чиновники чомусь не квапляться продавати накрадене попередниками, щоб поповнити держбюджет. Невже чекають їх повернення? Чи поділили вже між собою? Програма «Гроші» з'ясувала, хто заселяється у казкові палаци втікачів. А якої сладкої житті ви говорите, я не знаю. Вони роками стягували награбоване у шикарні гнізда. Сьогодні, поки високопосадові біженці ховаються у ворога за пазухою, дорогі співвітчизники, їх казкові родинні нори залишились без нагляду. Рано чи пізно прийдеться відповісти перед законом. Програма «Гроші» вирушає на екскурсію. Що сталося з розкішними маєтками банди Януковича? Ви з якого каналу, з якої цієї? Резиденція екс-міністра Захарченко. Першою пала перед революціонерами. Маєток зовсім не схожий на райвідділок. У березні кривавого міністра оголосили в розшук. От тільки маєток Захарченка досі не опечатали і навіть не конфіскували на користь держави. Діти живуть там, сім'я і все. Сьогодні тут і нова охорона, і новий господар, переконують вартові. Захарченко буде? Ні. Ну тут же його. Він жив здесь? Ну. Не знаю, тут живуть другі люди. А зараз тут живуть, так? Да? Живуть. Тоже сім'я, мужик, жінка, 4 дітей. Хто цей загадковий бізнесмен? Дізнаємось просто зараз. Да, слушаю. Добрий день. Добрий. А можна поспілкуватися з людьми, які тут мешкають зараз? Хазяїн вдома? Час уточнює. Будь ласка. Зачекайте хвилин 10, що спіть. Вийде, да, до нас? Добре, дякую дуже. Ви з якого каналу, з якої цілі будете добре займатися? Один. Давайте так. Вибачте, що ви? Це була, по-перше, один плюс один, програма «Гроші», Михайло Ткаченко звати. Ми просто цікавимося подальшою дорогою будинку Захарченка. Ну, давайте так. Захарченка – це будинок чи не Захарченка, мені це не відомо. Він здавався нам, і тут зараз живуть буквально вивонозні люди по договору найму в оренду будинку. А у кого вони орендували? Захарченка? Я вам ще раз. Не треба мене розводити, це Захарченко. Добре? Ну, у нас не розводимо, у нас просто цікаво. Ви ж вислухайте мене, ви ж приїхали, да, так? Да. Вони знімають у фірми, яка є власником до цього маєтку. Ага. Це фірма, яка здає в найм нерухомість. А як фірма називається? Стак ЛТД. Про компанію Стак ЛТД в інтернеті ні слухом, ні духом. А отже, хто представляє інтереси Захарченка? Будь ласка.
Віктор, прошу. Поки той ховається у Росії, питання до правоохоронців. Неминуемо послідує відповідальність. Спасибо. Поэтому все на вам. А це угіддя скромного українського можновладця Андрія Клюєва. Вот этими своими руками. За часів Януковича Клюєв встиг посидіти чи не в усіх високих владних кабінетах. Нині Андрія Петровича оголосили у розшук. От тільки опечатувати його маєточок ніхто не квапиться. На території Клюєва тихо, мирно і квітнуть тюльпани. Шкода, що Клюєв не бачить усю цю красу. Усю територію охороняють бійці Державної служби охорони. Добрий день. Добрий. А ми з 1 плюс 1. Да, слухаю. В гості приїхали. Що, Клюєва немає вдома? Немає. А будинок його продається чи ні? Та його не знаю, де живе. В Верховну Раду зверніться. Так там же ж його немає. Ну так буде працювати, зверніться, тоді я ж не можу відповісти. Та він же у розшуку. Тобто ніхто в оренду його не здає, тут ніхто не живе, так? Да? Ніхто. Просто ви охороняєте, да? Ну, да. А ви з ДСО? Да. Послуга платна. Виходить, що Клюєв, якого розшукують правоохоронці, платить правоохоронцям за охорону маєтка. Андрій Петрович давно тут не з'являвся? Не знаю. Угу. На моєму чергуванні не з'являвся. Ну, ви приватна чи державна охорона? Державна. Державна, да? А чому державна охорона охороняє будинок Клюєва? За договор. А це чи не найтаємніші об'єкти літньої Кончазаспи? А ми з 1 плюс 1 з програми «Гроші» приїхали перевірити. Пан Фірташ не продає часу по собі? Чому? Ну всі знають, що тут Фірташ. Що ви хотіли знати? Чи не продає Фірташ свій будинок? Ну, хто знає взагалі. Поки пан Фірташ судиться у Відні, будівництво на території уповільнили. Було зроблено немало. А це маєток колишнього генерального прокурора Пшонки. Був придбаний недобудований будинок, і тільки в цьому році ми їхали туди з сім'єю, щоб мати можливість і прожити під Києвом. Ні, в декларації там все записано. Золотому царству служителя закону позаздрили б фараони. Тому утікач, напевне, дуже засмутився, коли у його покої потрапили прості смертні. Вразило все. Де мораль? Де висока нравственность? Хто відповідає за все це? Зараз побачимо, хто розкошує у Пшонки. Двері не відчиняють, але біля паркану одразу з'являється самооборона. Будинок там він під охороною повністю. Ні, він під міліцією охорони, державна охорона. Загалом на Україні залишились тисячі квадратних метрів елітної нерухомості втікачів і арештованих. От цими своїми руками. На усіх цих приміщеннях держава може заробити десятки мільйонів доларів. В усіх цих будиночках держава може розмістити сотні біженців або десятки дитячих санаторіїв. Що роботи? У нас роботи нету. Але поки що українські правоохоронці чекають. Чого чекаєте, панове? Вони не зрадили Україну, але Україна забула про них. Де насправді живуть біженці з Криму? 27 чоловік, 23 банки. Довгі черги, тотальна цензура та спогади про курортні сезони. Як до Криму прийшло російське покращення? Вроді вступили в Росію, а як воно це буде виглядати? Страха і все. Як вкрасти мільярд у швидкої допомоги і наплювати на тисячі життів? Програма «Гроші» знайшла винних. Як сказано в листі, це було під примусом. Вони не зрадили Україну, але Україна забула про них.
де насправді живуть біженці з Криму. 27 чоловік, це прибагнуть. Довгі черги, тотальна цензура та спогади про курортні сезони. Як до Криму прийшло російське покращення? Вроді вступили в Росію, а як воно тут буде виглядати? Страхати, ну все. Як вкрасти мільярд у швидкої допомоги і наплювати на тисячі життів? Програма «Гроші» знайшла винних. Як сказано в листі, це було під примусом. В Україні оголошена ще одна війна – російським товарам в українських супермаркетах. Ось ці дві перші цифри підказували, що не купувати, щоб не стати спонсором Путіна і його армії зелених чоловічків. Але російські товари почали маскувати під українські. Ось, наприклад, йогурт. На ньому штрих-код України, але легким движенням руки ми викриваємо обман. Програма «Гроші» з'ясувала, хто допомагає росіянам залазити в українські кишені. Давайте збіримо час. 17 хвилин зараз. Ці молоді люди з'їхалися сюди з різних кінців столиці, поки вони ховають свою зброю. Але заховайте. Вони заходять у супермаркет маленькими групами і починають шукати слабке місце у обороні противника. Всі вони знайшли на полицях товари російського виробництва. На годиннику 16:27. Через 3 хвилини почнеться. Чому ви кричите? Чому ви кричите? Хто сказав? Хто сказав, що... Активісти руху «Відсіч» уважно передивилися товари у цьому супермаркеті та знайшли багато цікавого. Ми бачимо, що тут написано 460, тобто російських. Тобто це працівники супермаркету своїми руками заклеїли для того, щоб обдурити українського споживача. Обдурити з одною метою, аби він купив. І не здогадався, що це вироблено у Росії. Ну і друге – це чай. Тут стоїть штрих-код невідомо якої країни, 472. А дрібними літерами от написано, що виробник у нас Юніля Русь. Працівники магазину старанно шукали саме російську продукцію, аби сфальсифікувати інформацію про країну виробника. Адже бойкот російських товарів болюче вдарив по російському бізнесу. Юридична адреса Росія, Москва, ну і так далі. Штрих-код один, виробник інший. Чому на товарі переклеєні штрих-коди, працівник магазину пояснити категорично відмовляється. Я не буду давати ніяких коментарів, тому що ми нічого не підробляємо. Але наполегливі молоді люди таки змусили адміністрацію магазину пояснити причину фальсифікації. Так ми з'ясували, що в зв'язку з останньою ситуацією в країні, як нам сказали, в Даноні, вони вирішили перереєструвати торгову марку, вона була зареєстрована в Росії. І вони вирішили зареєструвати в Україні. Бойкот російських товарів завдає все більше збитків їх виробникам. І штовхає на будь-які афери, аби втюхати українцям свій товар. Написано 460. Рух «Не купуй російське, не підтримуй агресора» – нова мода у знервованій країні. Ці люди прийшли на заправку російської компанії, що продає бензин. Програма для мобільного, яка через штрих-код визначає країну виробника товару, потрапила в десятку найпопулярніших новинок інтернет-простору. Її вже скачали сотні тисяч покупців. Росія старанно приховує від всього світу, скільки її бізнес втрачає через агресивну політику свого керівництва. Є дійсно падіння в Западній Україні, в торгових сетях. Є небольшое падіння в Києві. Компанії приховують збитки, але в деяких сферах кажуть про 40% падіння прибутків. Російська мережа торгових супермаркетів зустрічає покупців звісткою. Ці магазини викупили українці. Можна заходити. Зараз про невдалу спробу росіян зробити бізнес в Україні нагадують лише порожні полиці та поодинока реклама Олімпіади в Сочі. Втрачає через російську агресію і найбільший виробник російських авто – компанія «АвтоВАЗ». Продажі ВАЗа в Україні за минулий рік упали на 52%, в цьому році вони упали на 72%. Тут йде скорочення дуже сильне. Але падіння прибутків тольяттинського автогіганту – тільки верхівка айсбергу, який насувається на російський автопром. Адже Україна заявила про свій вихід з СНД. І авто, зібрані в Росії, обкладуть 10% митом. В тому числі і іномарки, які
поставляются из России те же Nissan, Kia, Hyundai, Renault, Sandero, они тоже будут поставляться с пошлиной 10%, потому что с российского рынка было выгодно вывозить, пока была нульовая пошлина. Автодилери вже переорієнтовуються з авто, зібраних в Росії, на європейський товар. Renault починає возити все-таки автомобілі з Румунії і Франції. І, відповідно, то ж саме Kia, Hyundai возяться зі Словакії тепер і тому подобне. Але у найгірше становище потраплять автолюбителі у окупованому Криму. Схоже, тут скоро взагалі не можна буде придбати сучасне авто. Тут жорстка позиція російських автопроизводителей і російських автоімпортерів, ну, які представляють зарубіжні бренди, з Кримом не працюють. Вони не признають анексію Криму. Для них Крим залишився українською територією. І, наскільки мені відомо, вже практично всі прийняли рішення, якщо не всі ще об цьому об'явили, що в Крим імпортувати автомобілі іноземні производители не будуть. Крім чутливих фінансових збитків для росіян, компанія «Не купуй російське» дає шанс українському виробнику. Есть производители, которые делают дополнительные обозначения на своем товаре «Купуй українське». У цій торговій мережі, яка має великі супермаркети по всій Україні, на цінники товарів почали клеїти прапор країни-виробника, аби допомогти покупцю зробити вибір. Ми хотіли пояснити людям, що купуючи російські товари, ви фактично фінансуєте окупаційну адміністрацію Вадима Володимировича Путіна. Окреме розслідування на цю тему дивіться у програмі Олексія Душки «Територія обману». Вони і досі святкують, що до Криму прийшло російське покращення. Слава Росії! Російське покращення – це черги до банкоматів з 3-ї ранку, зірваний туристичний сезон. От лише порівняйте. Це відео Ялта. Рік тому. Набережна. Купа народу. А зараз буде друге відео. Ось воно. Це Ялта. Та сама набережна. Але кілька днів тому. Журналістам не раді на півострові. Техніку знімальної групи грошей спробували викрасти уже на другий день. Але нам вдалося таємно відзняти щасливі будні окупованого Криму. Курортний ексклюзив від Ольги В'язенко. Ось я і на Ялтинській набережній. Туристів буде вдивлятися кожен українець. Тепер сюди приїжджають лише найсміливіші туристи. А поки кримчани святкують своє приєднання до Російської Федерації, я спробую з'ясувати, що ж насправді відбувається на півострові. Ані туристів, ані журналістів. Але готелі і квартири забиті. Курортні койко-місця облюбували співробітники ФСБ та російські чиновники. В них тепер на півострові багато роботи. Не працюємо з місцевими гостиницями. До октября забито все. Понаїхали ФСБшники, там, чинуші. Приїхали, вчити нас, як жити по-русски. Усе контролюється російськими чиновниками. Навіть колишніх українських міліціонерів самих на вулицю не випускають. Ходять тільки парами – міліціонер і російський поліцейський. Преса, газети, журнали, телевізійні канали – лише російські. Цензура у всьому. Навіть свято до дня народження Шевченка російські чиновники викрутили так, щоб не прозвучало жодного слова про українського поета. Міністерство образування її попросили провести, підготовити сценарій празднування 200-ліття Шевченка. Все одно їм же треба щось показувати. Что они проводят. Но она, говорит, так намучилась, то есть то, что она составила, потом пошла там согласовывать. То есть это стихотворение нельзя читать, это нельзя, это нельзя, этот человек не должен читать. В кожній мечеті сидить ФСБшник і уважно слухає, про що молять кримчани. В кожній мечеті сидить представник ФСБ і смотрить, скільки людей приходить, як приходить, о чому говорять. Вже на другий день знімальна група і за собою помічає нахабний хвіст. А вночі нас обкрадають. Домі зайшли в квартиру, поки ми спали, винесли речі. Міліція, яка приїздить на виклик, вже знає, що в речах було посвідчення журналіста 1+1. І дуже довго розпитує, де наші камери та фотоапарати. Люди залякані, говорити відкрито відмовляються. Тисячі вже виїхали до материкової України, тисячі тихенько збирають речі. А ті, хто залишається на півострові, бояться сказати навіть слово. Вроде вступили в Россию, а как оно вот это будет выглядеть? Страх один и все. Но вы чувствуете переход в другую страну? Повышение цены все. Слушай, все. Там
Часа 4? Сейчас, правда, 3 касы работают, 4 даже. Там 2 менеджера работают и 2 касы. То есть поэтому быстро, наверное, должно быть. Тут бывает, что вообще одна каса работает и все. Ось так у чергах тепер проходить життя пересічного кримчанина. Запускають 10 чоловік по вот этому списку вот, і направляють по столам. Сьогодні ще 300 та 800. У супермаркетах можна розрахуватись лише готівкою. Для розрахунку гривнею – окремі каси. А тут гривнею можна розрахуватися, або тільки рублями? Банкомати не працюють. Черги до банків займають за тиждень. 226. Подождите, я вас прошу. Зараз я номер і спрошу, коли чоловік записався. Вчора вона, а ви сьогодні. Я теж хотіла зняти гроші, але до банківського відділення за 3 години дістатись мені так і не вдалося. Так це кожне утро перекличка, кожен вечір? Ні, я був кілька днів на 600, сьогодні вже було 400, зараз так може вже бути ближче. Навіть якщо вам пощастить і ви дійдете до омріяного консультанта, шанс отримати свої гроші мінімальний. Не зробіть помилку, дивіться. Якщо тільки ви робите якусь помилку по марочку, все на русском языке. Це вам повод відказати. Один раз тільки можна в фонд обратитися. Будьте дуже осторожні. От ви загнула, ну ти і справила. Це і є помилка. Це вже вважається як для них уголовна відповідальність, що ви якби неправильно дані подаєте. У паспортні столи, міграційні служби, РАХСи – теж кілометрові черги. Для того, щоб просто задати питання, треба простояти не одну добу. Ні, 3700. Ну, якщо зараз 400, 700. Да, 700. Вже 4? 400. А я сьогодні підходила, говорили. Що робити? А не взяли? Кожен день сюди хожу. І по 2 рази, і по 3 рази. Росія пообіцяла цього року 3 мільйони туристів, але курортний сезон так і не відкрився. Єдині туристи на все узбережжя – журналісти програми «Гроші». У санаторії в цього року мертвий сезон. Є здравниці, які були, скажімо так, узконаправленості, які ПЗБО, ДСІ, підійшли в ФСБ. Всі ті счета, які були у нас бюджетні, все заморожено, все обнулено. И мы начинаем, собственно говоря, работу вот с чистого листа. И таких здравниц, ну, в общем-то, ну, они почти все тут. На пляжах, на яких колись не було де яблуко впасти, сплять бомжі. Тепер замість розваг для туристів у центрі Ялти збирають гроші на референдум для українських областей. Я призиваю на оказання гуманітарної допомоги, допомогти їй у голосу. Ми відкриваємо збор средств, роботи два пункти збору. Головним з туризму у Криму призначили Руслана Байсарова. Про це повідомив сам Рамзан Кадиров на сторінці соцмережі. В планах чеченських бізнесменів – викупити південне узбережжя Криму і побудувати там свій курорт. В основному він там хоче викупити Адалушти до Судака, от там землі, хоче там строїти. Чеченці дуже плотно, Ялта, Байсаров, Руслан. Дуже близький чоловік Кадирова. Кадирова, так. Він назначений прокурором. Але гроші від туристів на майбутніх курортах не для кишень кримчан. Чеченські бізнесмени прибутками ділитись з місцевими не збираються. Приїжджають сюди бізнесмени, вони, які хочуть щось купити. Вони віджимають такі гроші в містах. Курси валют стрибають ледь не щогодини. Якщо вони там контактували і тому подобне, більше ніж валюти. Ну, зато трипатися навчилися. Ось все, і от вони там об'являють. То 2,8, то 3,1, то 3,8. Усі великі компанії вже накивали п'ятами з півострова. Всі такі солідні фірми, якого, якби, європейського, мірового, позакриваються. А заробити, бодай, на продукти кримчанам тепер буде важко. Новоспечені російські керівники вже лякають податком на надання житла в оренду. Саме на цьому заробляли на цілий рік мешканці Криму у курортний сезон. Ціни на півострові вже злетіли в рази. Каплі дітські у тіпак 40 гривень стоїли. Зараз захожу в одній аптеці 90, не взяла, пішла в другу, там 105. Цей чоловік принципово не знімає український прапорець з лобового скла. За це весь час отримує на горіхи. В більшій степені реагують плохо, не пропускають. Машину оставляєш на парковці, приходиш, вона вже отльована, зажимають на дорогу. Каже, людей, які не хочуть до Росії, багато. Просто вони бояться і тому мовчать. Під'їжджають велосипедисти, жмуть мені руку, говорять, слава Україні, і уїжджають. Люди бувають, що підбігають, слава Україні, і також убігають.
Як вкрасти мільярд у швидкої допомоги і наплювати на тисячі життів. Програма «Гроші» знайшла винних. Ось ці панелі, ось це все, що ви бачите, це дуже стоїть дорого. Такі карети швидкої могли врятувати життя сотням людей. Якби не Свята Трійця, яка захотіла вкрасти на цій афері мільярд. Героїв треба знати в обличчя. Олександр Янукович, Раїса Богатирьова та екс-заступник міністра доходів Ігнатов. Вони просто забрали нові машини швидкої у відомої французької фірми, поставили в ці авто дешеве китайське обладнання і продали державі втричі дорожче. Якби не ця афера, в Україні могли б рятувати щоразу на 3 людини більше. Вони вже перестали вірити. Нові комфортабельні карети швидкої – недосяжна мрія вітчизняних лікарів. Серце радується, коли ми отримали, поїхали отримувати ці автомобілі. Але диво сталося. Українські медики таки отримали нові реанімобілі люкс-класу. Це взагалі чудо сталося велике, що прийшли такі машини на кінець. Лікарі радіють. Карети нашпиговані ультрасучасним дорогим обладнанням. Маємо тепер сучасний дефібрилятор, вакуумні шини, комірці шини для транспортування. Для фіксації хворого є спеціальні засоби, так називаємо фауки. Однак, як вдалося встановити програмі «Гроші», заради мільйонних прибутків НВО «Практика» замінила швейцарське обладнання, за яке платила держава, на корейське сумнівної якості. Завдяки тільки цій оборудці до кишені ділки поклали 130 мільйонів гривень. Замість цих дефібриляторів та засобів реанімації не найвищого гатунку, у швидких мало б стояти швейцарське обладнання, за яке держава не пошкодувала 6 мільйонів євро. Ми ж маємо з вами розуміти, що автомобіль коштує достатньо великих грошей. Якщо брати, 800 тисяч коштує цей автомобіль. Десь відсотків на 40-50 вартує обладнання тільки. Вартість встановленої апаратури у 10-ро менше. Це стоїть дуже дорого. Що? От це обладнання, оце ви бачите, все це, от ці панелі, оце все, що ви бачите, це дуже стоїть дорого. І такого в Європі не производять. 130 мільйонів гривень на обладнанні і ще близько 500 мільйонів на самих автомобілях швидкої. Програма «Гроші» розкриває таємниці безсовісної оборудки останніх днів Януковича. Минулого разу ми розповідали, як проект по спасінню життя перетворився на проект по набиванню власних кишень бюджетними грошима. Сьогодні 998 мільйонів гривень виділено на закупівлю автомашин, надзвичайно потужних. На виділений з державного бюджету мільярд МОЗ тоді купив лише 1000 карет швидкої по мільйону за штуку. Був замислений великий розпил, і ці кошти на розкрадання були закладені ще під час виділення коштів з державного бюджету. Золоті автівки для держави виготовляла компанія НВО «Практика». Десь буде потім стоїть як ногу, її не бачите. Яка за чутками належить синам Віктора Федоровича. У вас є діти чи ні? Немає, так? Да? Жаль, я вам бажаю, щоб у вас було побільше дітей. Віктор Янукович безумовно пишається своїми турботливими чадами. Я вас запевняю, що мені не соромно за моїх дітей. Особливим талантом перетягувати бюджет до власних кишень вирізняється старший Олександр Янукович. Я подробиць ніяких не знаю. Я знаю, що він звик багато працювати, вміє працювати, створив нормальну команду. Нормальна команда сина Януковича маленька, зате впливова. Колишній міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова та заступник міністра доходів Андрій Ігнатов. Сформований штат, призначені керівники. За зачиненими дверима МОЗу скандал. Автобізнесмен Віталій Джуринський розкриває подробиці шантажу його французьких партнерів українськими чиновниками. До 4 утра вели перевірку, 3 утра відбили адвокатської компанії. Це важко повірити, але найближчий соратник Олександра Януковича, а за сумісництвом заступник міністра доходів та зборів Андрій Ігнатов,
Разом з людьми Раїси Богатирьової шантажували генерального директора компанії Peugeot Citroën. Мета тиску – змусити французів продати фургони для карет швидкої зі знижкою. Французька компанія викликалася неодноразово на співбесіди. Як сказано в листі, це був заступник міністра пан Ігнатов і пан Багачов. Замміністра доходів Ігнатов, вибиваючи дисконт для президентського сина, задіяв всі важелі впливу. Тобто зупинялися імпортування машин, зупинялися операції з повернення ПДВ. Терор автомагната Peugeot Citroën закінчився тріумфом людей Януковича. Французи знизили ціну до 190 тисяч за автівку від офіційно заявленої в 250. Бізнесі нужні многі условия, в частності команда, на формування якої потрібно потратити многі роки. Та на цьому корупційні апетити впливової трійці лише розігралися. На відео добре видно надпис на обладнанні, встановленому в каретах швидкої «Медіана». Ця компанія виробляє медичні прибори для карет швидкої точнісінько такі, як і швейцарські колеги, але продає його в 7 разів дешевше. Коли заїхав вантаж і всередині знайшли ще один пакет документів, за вдало розробленим планом Ігнатова через митницю компанія «Практика» перевозила корейське обладнання сумнівної якості, задокументоване як швейцарське. Де вартість того самого обладнання була в 7 разів нижча, ніж та, яка була задекларована для контролю. Хто ж цей таємничий Андрій Ігнатов, завдяки якому компанія президентського сина так нахабно тягне з бюджету мільйони? Хочу передати слово Ігнатову Андрію Петровичу. Пан Ігнатов обстоював інтереси одного із олігархів, теж відомої постаті. Міністр регіону консолідуватиме усі зусилля. Сірий кардинал або наглядач Сашка-стоматолога. Саме так поза очі, не на камеру, називають Ігнатова колишні колеги. Зрозуміло, де велись переговори, складувались гроші і так далі. Да? Це стиль цих людей. Та шокують зізнанням. Саме ця людина контролювала всі бюджетні потоки Міністерства доходів та зборів і навіть МОЗу. Фактично держава мала два бюджети. Був бюджет держави і був бюджет сім'ї. Андрій Ігнатов дуже вміло направляв всі бюджетні потоки до кишень Сашка Януковича. Одна з оцінок каже, що це 200, по року це 280 мільярдів гривень. Друга оцінка говорить про те, що це 600 мільярдів. Ми повинні працювати над наповненням доходної частини бюджету, створюючи умови для розвитку підприємства та міжнародній торгівлі. Мільярд з бюджету і в результаті тисяча бракованих карет швидкої. Коли ж вони почнуть насправді рятувати життя? І кожен пацієнт, який в них опиниться, буде впевнений, що доїде до лікарні. Прокуратура вже порушила кримінальну справу проти всіх причасних до корупційних махінацій. Може, це буде перша справа, яка нова влада доведе до логічного закінчення. І ці персоналії будуть покарані, якщо буде доведена їх вина. Схід України палає не тільки російською агресією. Під прикриттям окупації та диверсантів ФСБ тут продовжують ділити чорне золото. Господарі Сходу та Півдня щось не квапляться висловлювати своє обурення діями російських військових. Можливо, вже домовилися із Путіним? Хто ж викачує мільярди з нафтопроводів бунтівного Сходу? Жертви в Україні пішли вже не на десятки, а на сотні. Довга кремлівська рука дотягнулася чи не до усіх стратегічних областей України. Крим, Росія, в'єзь! Спочатку був Крим. Потім ядучий запах начебто проросійських протестів охопив і Схід. Ребята, ми з Донецької республіки! Тепер на черзі південь України. Але чому все йде як по маслу? Невже хтось з можновладців допомагає Кремлю? Провокації, які відбулися 2 травня в місті Одеса та призвели до зіткнень і масових жертв серед людей, сталися за зовнішнього втручання,
і профінансовані колишніми високопосадовцями уряду Януковича, які переховуються у сусідній державі – Арбузовим та Клименком. Задумом організаторів мала стати початком широкомасштабної дестабілізації ситуації у всіх південних регіонах нашої держави. Невже це змова з Росією? Україна – наш стратегічний партнер. Сім'я продовжує працювати. Експерти переконують, на сході України занадто багато зацікавлених олігархів, яким сваритися з Росією зовсім не по кишені. До того ж, більшість з них – представники так званого клану Донецьких. Є багато свідчень того, що в підкупі сепаратистів в організації преступної діяльності на Востокі замішана так називаємо сім'я Віктора Януковича, точніше його старший син Олександр Янукович. Іменно він, по свідченню багатьох людей, які причастні до діяльності сепаратистів, тратить сьогодні мільйони доларів на те, щоб підкупати офіцерів Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки, местных криминальных авторитетов, которые занимаются сегодня преступной деятельностью, которые сегодня захватывают госучреждения и терроризируют мирных граждан. Але чи спроможний біглий Сашко Янукович діяти без підтримки місцевих авторитетів? Рінат Ахметов на Донбасі, Дмитро Фірташ у Криму, Олександр Єфремов у Луганську, Ігор Єремієв та Сергій Курченко на півдні. Їхні мільярди – це заводи та фабрики, продукцію яких або скуповують росіяни, або постачають сировину чи дають кредити. Якщо ви хочете, щоб кожен чоловік мав достойну роботу, достойну зарплату, достойну життя, я з вами. Ні для кого не секрет, що східний регіон вже давно курує титан донецького бізнесу Рінат Ахметов. О, чому ви такі обматі? Його називають найвпливовішою людиною в Україні і так званим батьком Донбасу. Для мене найбільша санкція – це коли я не зможу ходити по цій родині. Бо ж тільки тут він курує цілою низкою величезних заводів. Одного його слова було б достатньо, щоб заспокоїти Донбас. Але він чомусь стабілізувати ситуацію не поспішає. Що Донець, Донбас, Україна, Мар'янське. Чому ж найвпливовіший олігарх України не поспішає сідати за стіл переговорів, а його люди підтримують сепаратистів? Луганський регіон теж міг би заспокоїтися від одного його слова. Хазяйнує тут керівник фракції партії регіонів Олександр Єфремов. Я маю впливання в Луганській області. Я в Луганській області політик. Я можу словом своїм звернутися до людей. Однак знаючі люди кажуть інше. Його угрупування з кількох фірм окупувало тендери Луганського вугілля вже давно і зараз абсолютно спокійно продовжує отримувати там сотні мільйонів гривень. Тобто сотні мільйонів гривень – це має на увазі на місяць, а не на там, рік. Єфремов суду не боїться. Але суд навряд чи прийде до Єфремова, поки у його рідному Луганську зривають українські прапори. Кажуть, не без його відома. Ко мне подходят журналисты, задают вопрос по поводу того, что Александр Сергеевич, вас обвиняют, что вы финансируете, вас обвиняют, что вы организовываете и так далее и тому подобное. Я, чтобы не отвечать каждому персонально, хочу заявить с этой трибуны официально. Это ложь и это провокация. Навчився заробляти на війні і один з найбільших гравців нафтогазового ринку – Дмитро Фірташ, очільник компанії «Росукренерго». Близький друг «Газпрому» подейкують навіть причетний до чорної бухгалтерії Путіна. Для нас найважливіше, щоб бізнес не шукав політичних собі якихось криш, а реально займався своїм і знав, що у нього є своя професіональна площадка. У свій час засновниками компанії «Росукренерго» був російський «Газпром» і компанія «Центргазхолдинг», яку, власне, і контролював Фірташ. Такой шлейф проблем. Свіжим доказом лояльності Путіна до Фірташа стала знижка на 700 мільйонів гривень компаніям українського олігарха на купівлю газу. Якщо це буде продовжуватися далі, це буде біда. Тепер одному з найзаможніших бізнесменів України загрожує до 50 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Американське правосуддя інкримінувало йому підозру у хабарництві та фінансуванні терористичних угруповувань, до речі, пов'язаних з Кримом. Але ж поки слідство триває, Дмитро Фірташ залишив по собі свого наслідувача. Він, здається, навчився заробляти гроші ще краще, ніж його наставник. Речі необхідно називати своїми іменами. І під прикриттям сепаратистів націлився на технічну нафту,
яку держава тримає в нафтопроводах для забезпечення тиску. Така злочинна група була організована структурою континіуму народного депутата Єремєєва, який дійшло вже просто до верх цинізму. Купили рішення суду в 2012 році Рівненського господарського суду і приїхали в березні цього року з постановою слідчого про те, що я зобов'язаний нафту, яка знаходиться в нафтопроводі між Сніговівкою і Херсонським заводом, державну нафту, викачати на Херсонський нафтопереробний завод. Нібито для того, що це буде як речовий доказ, який має зберігатись на Єремєївському приватному заводі. Мова йде про депутата Ігоря Єремєєва, співвласника однієї з найбільших АЗС країни. Якраз у співпраці з групою Фірташа йому вдалося зайняти оцю значну частку на ринку. Українська нафта під дулами автоматів на півдні легко може перейти у розпорядження його заводу, на реконструкцію якого потрібні гроші. Мені не соромно говорити, що я хочу зробити реконструкцію Херсонського нафтопереробного заводу. Ми зробили проект, заплатили за ліцензії. В умовах такої глибокої кризи залучити іноземні кошти для реконструкції дуже складно. Це нафта, яка належала Херсонському нафтопереробному заводу. На цих землях східних областей сотні кілометрів нафтопроводів. У них зараз 675 тисяч тонн сирої нафти. Цю територію зараз контролюють навіть не сепаратисти, а просто бандити. Навіть уряд вже визнає ризики втрати нафти. Розходять деякі процеси, ви знаєте, тому що не вся територія серйозно контрольована, там, де проходять трубопроводи. За допомогою бандформувань державну нафту легко перетворити на приватну. Де трубопровід проходить поряд з Слов'янськом, так, і де відбуваються ці сепаратистські рухи, коли поряд з моїм НПСом знаходиться нафтоперекачувальна станція, знаходяться блокпости з сепаратистами, обслуговуючи транспорт, який там їздить. Ми на протязі останнього тижня виявили тільки 7 врізок на тих ділянках з відводом. Один відвод був до 4 кілометрів. Тобто там сьогодні дуже складна, напружена, така криміналізована ситуація. Херсонська міліція вже почала кримінальне провадження, але експерти впевнені, що це не зупинить жадібних бізнесменів, що полюють за державною нафтою. Жаль, зараз відбувається ротація керівників цих схем, і вони знову розпочинають задіюватися вже попри всі заяви керівників і контрольних структур, і правоохоронних органів. За таких високих цін, які маємо зараз на нафтопродукти, діяльність не лише корупційна, але і кримінальна діяльність на цьому ринку стає все більш привабливою. На півдні України, окрім Херсонського нафтопереробного заводу Єремєєва, є ще один НПЗ – Одеський. Нещодавно він належав гаманцю сім'ї Януковича пану Курченко. Команда грає збалансована. Тяжело вийдіть лідерів. Зараз належить Роснефті. Вкрадена нафта легко може перетворюватися тут на паливо для сепаратистів. А те, як робити контрафакт на Одеському НПЗ, знають дуже добре. Завдяки неповній сплаті податків і зборів повз органи контролю минулого року, позаминулого року, проходило щонайменше 1-1,5 мільйони тонн бензину і дизельного палива. Зазвичай втрати держави від таких оборудок обчислювалися 4, 5, 7 мільярдів гривень щорічно. До революції Курченко активно співпрацював із Фірташем. Тож не можна виключати, що молодші партнери Фірташа зараз активно співпрацюють між собою. Курченко скуповує за безцінь мережі українських АЗС у Криму. А Єремєєв намагається підібрати державну нафту з нафтопроводів. Це людина, яка має 400 АЗС під собою. Люди добрі. Ви розумієте, про що йде мова? 400 АЗС. На кожну АЗС треба мати 300 тонн нафтопродуктів. У нього в обігу знаходиться 1,2 мільйона тонн. Ви розумієте, про що йде мова? Для кого? То, ради чого ми задумували цей фонд, от це все реалізується. Ви дивилися «Гроші» – програму про тих, хто живе за ваш рахунок. Наступного разу ми підготуємо нові скандальні розслідування. Чекайте.